Працівники ветеринарної медицини з усіх куточків Закарпаття зібрали у атріумі «Ова краю» на урочистості з нагоди професійного свята. Досвід великий, досвід 41 рік моєї роботи і професія, я вам скажу, що досить важлива, особливо в цей час. Контроль за безпечністю харчових продуктів у наш цей нелегкий час, будемо говорити, коли йде велика міграція як тварин з вимушено переселеними особами. І безпека харчування в наш час – це велика справа. І лише хочу наголосити, що цю професію обирають люди і працюють в ній, які дійсно люблять цю професію, тому що неможливо навчитися бути ветеринаром, вивчитися на ветеринара. Треба це, щоб в серці і в душі була любов до тварин, до порядку і до любов до людей. Зацікавленість в роботі, мрія дитинства, тобто спонукало мене до того стати ветеринаром. Я дуже хотіла цього. Досвід як такий не дуже великий, тому люблю тварин. Це моя була мрія дитинства і догляд за тваринами, лікування, допомога їм. Досконалюємося, вчимося, хочемо прагнути до кращого. Майже 500 працівників ветеринарної медицини наразі на Закарпатті. По 4-5 ветеринарних лікарів на варті життя тварин цілодобово у 54 дільницях обласної державної лікарні. Лікарі ветеринарної медицини спасали тварин, наприклад, в Херсонській області, в Запорізькій. Витрачали навіть свої заощадження, щоб лікувати тварин, всіх сільськогосподарських тварин. Скільки загинуло корів, скільки загинуло конів, то наші лікарі України всі залучалися до цієї роботи. Наші всі лікарні працюють, скажімо так, 24/7. Всі лікарі в доступному режимі, в телефонному режимі приймають всіх твариночок. І тим більше на Золотій 24 місто Ужгород працює наша державна лікарня, яка безкоштовно обслуговує всіх тваринок, які заходять до неї в лікарню. Це і профілактика різних інфекційних хвороб, це і вакцинація від сказу, і всі такі послуги надає безкоштовно. День працівника ветеринарної медицини в Україні святкують другої неділі серпня з 2001 року. Щиро вітаємо вас вашим професійним святом і хочемо побажати вам всього самого найкращого. Ви славили за вашу професіоналізм, за вашу самовідданість. Ми вдячні вам за те, що ви робите в цьому житті, за те, що ви людські, людські життя і життя тварин завдяки вам живемо. Урочисто кращих з кращих у своїй професії відзначили почесними грамотами від обласної ради, обласної військової адміністрації та головного управління Держпродспоживслужби краю.